Однозначно будемо енергетичну безпеку включати. Однозначно будемо розширювати блок про військово-промисловий комплекс. Однозначно будемо враховувати ще правки інші, там, по Службі безпеки України, наприклад. От такі речі. Ми їх повинні одночасно проголосувати, щоб наша ціль комітету не зробити це якийсь хаос і 5 тисяч правок, а от Верховній Раді пояснити, от блоки, от ми за них проголосували, і в рамках цих блоків давайте будемо рухатися. Ми, як комітет, я надіюсь, в понеділок закінчимо, але голосування буде або вівторок, або четвер, наступному тижні, ну, коли вже зал буде готовий, коли там порядок денний і все інше.